річні та різдвяні прикраси. Ми це все будемо робити з нашою тьотею Веронікою. Ми маємо такі квітки, маємо такі прикраси, дзвіночки, дзвіночки, ангелики, макулайки. І такі штуки, так, і палички. І палички, якими можна все фіксувати. І ножички. Такі гілочки різні, сріблясті, золотисті, ага, для декору. Отакі от мотузочки. І ще от пістолет. Спеціальний такий пістолет на гарячий силікон, щоб все гарно нам трималося кубки, прикріплялося, так? Ну що, починаємо? Спочатку ми приготуємо різні дрібні деталі, щоб ми мали для прикраси наших кульок. Тримай, Анечка. Ось так візьми, понадрізай кожну гілочку на такі маленькі кульки. От, тримай. Дивіться, лісочки. Котик. Владочка, дивись, як ми нарізаємо листочки. Чи ти тут розрізав? Чого ви робите бантики? Усього, з таких шалених пальців. З цих шнурочків, так? А це справжнє золото і срібло? Так, так, так. Дивіться, такі солодкі пачки. І натискай на червону кнопочку і на дзвіночок. На червону кнопочку і на дзвіночок, щоб підписатись на канал, так? Ой, розумниця. Беремо першу кульку. Перша кулька маленька. Анечка, тримай. Ти будеш тримати золоту? Ні, ні. Бо я маленьку сам. Добре, але тримати треба ось так. Пальчик забери. Таточка, тримаєш? Ось так, тримай. Анечка тепер буде. Ого, яка класна. А, дві такі кулаги. Але то треба дуже швидко і відразу посадити отут поряд. Така? Трошки відступи. Красива кулька вийшла? Угу. Подобається? Угу. Міцно обійсь. Треба дуже акуратно. Так, треба притиснути сильно. Цікаво, гарно, правда? Угу. Дуже гарно виблискує. Я виблискую, наче сонце. Самі кулечко. Дивіться, оця кулька похожа на королеву. Так, тепер давай прикрасимо таку. Велику. Так. Так, став квіточку. Так, добре, добре, затискай. Сади квіточку. Молодець. У нас є ще. Наносимо клей. Обережно прикладаємо. Залишки клею треба легко забирати. Вони дуже гарно видаляються. Угу.
Дивись, Анечка, як ти думаєш, буде красиво така велика гілочка? Угу. Правда? Я також думаю, що це буде гарно. То можна, знаєш, тут не притискати, а тут уже притискати. Зараз ми її поступово гарно прикріємо. Тільки оця гілка буде? Ні, я думаю, ще щось придумаємо. Так, трошки нахилимо. Така вийшла гілочка. Подобається? Ще тут теж ще гілочка. Так, зараз дамо ще тут гілочки. Ось така? Угу. Гаразд. Зробимо таку. Так, ми зробимо такі маленькі деталі. Щоб квітня не вискакала. Подобається тобі кулька? Так. Різдвяна Анечка. Все. Пустим. Тримайте парк ось тут. Міцно, дуже міцно, дуже добре. Так, тепер Анечка тримає оце ще. Тепер нам треба зробити петельку, за яку ми можемо це підвішувати. Тепер ми робимо рукою. Ось така у нас вийшла. Прекрасно. Сподобалось тобі? Дивіться, який у нас голочок. У нас буде такий дзвінник. Подобається іграшка. Шкляна іграшка, а всередині перо. Клас. А потім три великих також всі розрізаєш, а тоді ще кожен листочок окремо. Тепер будемо робити золотисті кульки. Я Ельфі, я люблю їсти цукерки. О, дуже гарно, молодець, Анечка, ти так цікаво придумала, дійсно, звідси сюди, дуже красиво. Тримай кульку. Анечка придумала такий декор, так направити гілочки. Такий листочок, дивись, буде красиво, правда? Давай, я зараз дам сюди клею, а ти його гарно прикриєш. Треба дати таку ж гілочку. Ой, я можу її дивитися такою. У тебе центр того листочка має бути зверху на центр клею. Угу. Дивіться, які ще в нас є іграшки. Ау! Ууу, чимось на посіпаку схоже. Тобі подобається така? Угу. Ти тако до мене чи до... Тримай. Їх друзі. В основному наші кульки готові. Зараз будемо їх заселяти на мотузку. Так? На золоту. А тоді ще прикріпимо бантик. Бантик! Шукай, де тут у нас закінчується. Я до митю. Митю, ну. Ну, десь тут закінчується. Ой-ой-ой! Так, починаємо дуже складну справу. Будемо набирати висоту. Тобі страшно? Нюсику, давай. Мені потрібна твоя допомога. Ну, це дуже відповідальний момент. Ангелика. Ось такий ангелочок. Як наша Анечка. Ангелочок. Майже, майже. Так,
тепер ще треба зробити петельку, правда? Тримай мене. Зарік, це ж у нас четверта. Ну як вам така прикраса? Клас. Ось таку ми красу зробили сьогодні. Якщо вам сподобалися наші прикраси, ось подивіться, які вони гарні. Тоді поставте лайк під відео. Напишіть коментар. І не забудьте, що самі не з'їдемо, будемо в бабусі з'їти. Ось таку красу ми зробили сьогодні. Якщо вам вона подобається, то не забудьте поставити лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал «Мій і Златка». Златусь, Златка. Всім па-па! Пам-пам-па! Па-па-па-па-па-па! Па-па-па! Па-па-па-па-па! Па-па-па!